якими є вимоги родичів політичних в'язнів Кремля до нової влади та які питання, на їхню думку, є невідкладними у вирішенні? Кроки у бік реінтеграції окупованих територій, на що звертають увагу нового президента і його команди, представники громадського сектору? Благодійність та піклування про дітей-сиріт і дітей, які мають інвалідність. У Києві відбудеться Friendly Family Fest 2019. Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас. Програма «Важливо про» розпочинається у прямому ефірі. Нагадую, що до нашої студії можна безкоштовно телефонувати за номером 0800 50 13 66 і маєте можливість поставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу проанонсованих вже тем. І вітаємо нашого першого гостя. Це Ігор Котелянець, голова громадської організації «Об'єднання родичів політичних в'язнів Кремля». Вітаємо вас. Доброго і дня. Знаємо, що сьогодні відбулася зустріч уже у вас і були запрошені на неї інші правозахисники, які опікуються теми політичних в'язнів, боротьбу за їхнє звільнення з адміністрацією президента, безпосередньо з самим президентом Зеленським. І трошки нагадаємо нашій аудиторії історію цього питання, що, на жаль, навіть законопроект, до якого пані Ірина Геращенко свого часу обіцяла повернутися у травні, ми про це теж говорили у наших попередніх ефірах, але травень вже, власне, майже закінчився, і законопроект про соціальний захист і правові різні аспекти цього питання досі не є ухваленим у Верховній Раді України. І більше того, інші питання так само не є прогресуючими. І на ваш погляд, сьогодні чи була продуктивною зустріч? Я тільки додам, я постійно, коли представляють, я прошу говорити, що брат політв'язні Євгена Панова. Власне, тому що, ви і очолюєте цю організацію. Це моя, напевно, головна мотивація. У нас сьогодні відбулася зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Вона так дуже організувалася швидко і неочікувано. Ми, власне, для того, щоб якось увагу до нашого питання притягнути, організували марш за звільнення заручників, які відбудуться в суботу вечірньо о 12-й годині. Ми стартуємо від пам'ятника Шевченка. Але, звичайно, що марш все одно пройде, тому що це звернення не тільки до влади, це звернення і до міжнародної спільноти, і до посольств, до відомств. Тобто це питання потрібно піднімати. І потрібно, щоб суспільство свій запит голосно озвучувало. Акція така, марш такий – це саме гарна нагода. Сьогодні пройшла ця зустріч. Були ми, були правозахисники. Тобто це була зустріч, яка присвячена не тільки політв'язням, а заручникам взагалі. Да? Я нагадаю, що заручників у нас є декілька категорій. По-перше, це політичні в'язні, їх утримують в Криму і в Росії. Це військовополонені, які моряки, яких утримують в Москві. І це полонені ОРДЛО, яких утримують в підвалах Донецьку і Луганську. Як цивільних, так і військових. І цивільних і військових, а вже ж, і про всіх йшлася мова, ми туди, знаєте, прийшли і сказали, що, пане президенте, ми вже якось втомилися ходити плакати, ми сьогодні хочемо, щоб зустріч пройшла без там плакання і без там якихось емоцій. У нас багато разів це все було, це ні до чого не призводить. Ми от прийшли, хочемо от конкретику, давайте поговоримо, ми дуже от голодні на конкретику, давайте поговоримо про конкретику. Ми озвучили свої вимоги, ми поговорили про те, що що треба робити завтра, що треба робити сьогодні і так далі, і так далі. Я просто нагадаю, що серед головних наших пропозицій, по-перше, ніяких заручників сьогодні не існує, і Україна їх, ну, існування їх не визнала. Заручники Кремля, вони є заручниками, і всі про них знають, тільки завдяки журналістам, засобам масової інформації. Поки що офіційно ці люди жертвами російської агресії не визнані. Тобто політв'язні
політв'язні, це з точки зору юриспруденції, просто злочинці українського громадянства, які сидять на території Російської Федерації або в Криму. Це, звичайно, що треба припинити і треба прийняти закон про статус заручників, про підтримку заручників, яким визнати заручників, взагалі приписати критерії, хто є заручником, гарантувати заручникам, їх родинам державну підтримку, оплату адвокатських послуг, гарантувати їм державний захист, боротьбу за звільнення тощо. Так? І, звичайно, що там, ну, це вже йдеться після звільнення, да, там, медична, психологічна реабілітація. Супровід, тобто, всілякий. Так, так. Тобто це люди, які або солдати, які захищали нашу країну, попали в полон, або політв'язні, які активізмом займалися там і теж. Тобто це в будь-якому разі люди, які зараз там страждають за Україну, це дуже логічно, щоб держава взяла на себе певні зобов'язання, визнала їх взагалі, почала їх захищати, да, хоча вже 5 років в війні, і от якось досі ми з цим не можемо розібратися. Закон – це перше. Друге, до сьогодні, власне, як немає закону, і ви правильно, до речі, згадали про те, що віце-спікер парламенту Ірина Геращенко обіцяла, що будуть розглядати наш закон у травні. Сьогодні яке? 30 травня. Да. Ми виходили, ми її писали, ми зверталися, ми виходили під Раду з акціями. Ігнор повний. Тому, чесно... Законопроект 8205 має відповіді на ці запитання? Чи його ще потрібно буде допрацьовувати? Він має відповіді на ці запитання, але його потрібно буде доопрацьовувати з точки зору міжнародного гуманітарного права, щоб він відповідав всім, да, значить, вимогам. Да. Але цей закон, його можна взяти за основу. Тобто він подобається як родичам, захисним організаціям, да, і там організаціям, які займалися його підготовкою. Тобто він в цілому, він нормальний. Там просто треба його допрацювати, там конкретики трошечки більше. Тобто ми просили про що? Давайте хоча б, ну скільки вже можна, 2,5 роки ходимо з тим законопроектом. Прийміть його, будь ласка, в першому читанні. Коли вже приймете в першому читанні, робота піде. Тобто ми далі можна буде доопрацювати, да, і Верховна, да, Рада наступного скликання вже не буде повертатися до цього питання. Буде. І це буде швидко. Да. І вже в між першим і другим читанням допрацюємо, і на друге читання, да, піде вже готовий законопроект. Ну ні, от повний ігнор. Чесно, ми вже втомилися витрачати на них якісь сили, вже немає цього бажання. Тому ми більше, да, з огляду на те, що будуть дострочні, дострокові парламентські вибори, ми якось почали там більше говорити, да, там, з політичними силами, які мають шанси пройти в парламент, і готувати їх до того, ну, озброювати інформацію, що ось проблема, ось її вирішення, ось дії, які потрібні для того, щоб допомогти вирішити цю проблему. Це про закон. Далі, немає, за ці 5 років так і не було державою визначено людину, яка займається питаннями, пов'язаними зі звільненням політв'язнів і з їх підтримкою. Не тільки політв'язнів, всіх заручників. Да? Всіх заручників. Тобто у нас як не було, так і немає людини, яка от уповноважений президента з питань сприяння, захисту прав, да, там, звільнення заручників, яка замкне на собі все коло питань всередині країни, яке стосується підтримки заручників. Це стосується, наприклад, просування законопроекту. Ну, хто ми такі от родичі, правозахисники? Розумієте, ми ж не можемо вийти на трибуну парламенту і сказати, ось вам закон, будь ласка, його прийміть. Нам треба ходити, вмовляти, приклонятися перед її, да, поважністю, там, пані Геращенко, чи ще перед кимось, ходити, присмикатися і просити. Хоча, щоб ми не робили, це все одно нічого не допомогло. Тому, власне, така людина, вона буде ось тим державним представником тієї комунікаційної платформи між родичами, між правозахисниками, державними установами для того, щоб і захищати, тобто просувати закони там і так далі, і опікуватися питаннями, наприклад, пошуку перемовників. Тобто ми розуміємо, що це навряд чи буде якась громадянин України, тобто навряд чи, да? Тут потрібні треті сили. Потрібна участь інших держав. Ця людина має
мати повноваження пропонувати президенту таких людей взагалі працювати, от щодня ходити на роботу і тільки робити те, що займатися заручниками і питаннями їх підтримки і звільнення. Друге, у нас про координаційну раду пропонували ще колишньому президенту Петру Порошенку створити. Координаційна рада. Що таке координаційна рада? Координаційна рада – це така платформа, це такий стіл, за який сідають всі представники міністерств, представник президента, сідають громадські організації. Просто люди, можливо, мало знають про те, що ну, скільки робиться громадськими організаціями. Бо на правозахисників, ну там, да, правозахисники набирають не так багато лайків, як популісти з парламенту, які да, от, частіше виходять на телевізор, їх там показують праймові канали, і може скластися враження, що от, там, Ірина Геращенко – це манна небесна, от ніхто крім неї. Насправді ні, насправді це потужна сила, велика в Україні існує, яка складається з правозахисників дуже впливових. І в цій які сфері, дуже багато... напевно, так. Стільки, як зробили правозахисники, ну не можуть політики претендувати на таку долю участі. Ні, абсолютно. Звичайно, що політики і державні службовці, вони, як правило, використовують напрацювання правозахисників і громадських організацій. Тобто проекти документів, ідеї, адвокаційні заходи. Тобто, як правило, вони... Але і хай використовують. Це дуже добре. Кожен має... добре, якщо ще використовують. Якщо використовують, так. Буває таке, що навіть не приймають. І тому нам потрібна така платформа, яка об'єднає державу і громадські організації, правозахисні організації, неформальних перемовників. Там, да, ну, по Донбасу вони є точно. Да, там, по політв'язням там складніше це політична, ну, це високого рівня. Да, і щоб, власне, був цей уповноважений, який займеться тим, що напише, підготує стратегію звільнення, і буде ця координаційна рада, яка всіх об'єднає за одним столом, всі сядуть і скажуть, ось стратегія, ви займаєтесь тим, то ви тим, то ви тим, то розумієте? Тобто скоординувати всі зусилля. Ну і, власне, от координаційна рада, уповноважений закон про заручників, це ключові. Да. У нас там були ще пропозиції там стосовно удосконалення санкційної політики, стосовно актів Магнітського, стосовно закону про воєнні злочини, щоб карати тих людей, які піддавали тортурам наших рідних на території Криму, ну, взагалі на окупованих територіях в Росії. Але це, ну, такі трошечки там другорядні більш питання, тобто першочергові – це уповноважений, координаційна рада, все це при президенті України і закон. Чи запитували про мінський формат? Так. Запитували про мінський формат, але ми більше, знаєте, намагалися донести президенту, що мінський формат взагалі ніяк не впливає, наприклад, на таку категорію заручників, як політв'язні. Там їх просто ніколи не обговорювали і не обговорюють. Там немає людей, з якими їх треба обговорювати. Там немає людей, які приймають рішення. Тобто там немає нічого. Це стосується виключно окупованих територій. Так, тобто Мінськ залишається Мінськом. Просто Мінськ, ну, це дуже добре, що ніхто, знаєте, не маніпулює поняттями, і що Мінськ реально сприймає. Ну, тобто, от чому я здивувався, да? Ми прийшли, щоб так розповісти всеохопливо, а власне президент, він був вже, ну, досить добре поінформований, тому що ми от розповідали, що от Мінськ – це тільки заручники Сходу, да? Ви ж, да, от не думайте, що там вирішуються долі політв'язнів, це тільки там по Сходу, про Крим там ногу, а він про це все знав, він підтримує все, що ми йому озвучили, він підтримав, але я хочу, знаєте, намагаюся бути стриманим навіть, ну, тобто, мені сподобалася зустріч, вона реально була позитивна і дуже конструктивна, але, якби, так як таких зустрічей у нас раніше було багато, да, просто з іншою владою, і нам багато всього обіцяли, і ми так вже чекали, ну, до виборів вже зроблять, ну, закон приймуть, ну, цього повноваженого підпишуть, нічого не зроблено, на жаль, тому... Прогнози досить стримані.
стримано, так ви налаштовані робити? Так, і просто дуже добре, що ми знайшли розуміння, це перше. Дуже добре, що зустріч була дуже конструктивною, і ми по результатах зустрічі, да, нам ніхто там не казав, як ми звикли, там, ключі у Путіна, нічого нам ніхто не дає, ми робимо все можливо, і жодної конкретики. А тут було, це раніше так було, да, тут було все більш-менш конкретно, ми домовилися співпрацювати далі, вже з АП, тобто по нашим всім пропозиціям. Будемо дивитися, як робота буде складатися далі, але налаштовані ми оптимістично. Але таких конструктивних прогнозів щодо, наприклад, перезапуску мінського формату, чи, можливо, пошуку іншого формату, про що, до речі, Зеленський говорив ще у своїх передвиборчих кампаніях, ви такого не чули? Мінськ, розумієте, Мінськ, він не тільки про заручників, на Мінську дуже багато процесів зав'язано, і Мінськ, як я це відчув, ніхто відміняти не збирається. Просто Мінськ – це не панацея, і не треба її розглядати як єдину можливу якусь там платформу. Тобто протягом самої розмови обговорювалися трохи, я не буду там, знаєте, розказувати на телевізор прям все, що обговорювалося, але трохи інші шляхи. Зараз думаю, от скільки ми цього просили, щоб давайте поговоримо, пошукаємо, побрейнштормимо, які є ще шляхи визволення, да, наших рідних. Їх може бути безліч. Та чого ж ми, да? І от сьогодні, в принципі, це вперше відбулося. От, це мене реально радує дуже. Тому ось інші шляхи обговорювали. От як, через кого там, і це можливо робити, тобто якісь альтернативи. Альтернативи. Більше, що міський формат дійсно не вирішує питання, пов'язані, наприклад, з заручниками, які перебувають в Криму, так, або які перебувають на території Російської Федерації вже. Так. Власне, як і ваш брат, до речі, чи є новини щодо того, в яких він умовах перебуває? Брат мій знаходиться в місті Омськ, в 6-й колонії, він... я сподіваюся, що скоро, давно не було з ним контакту, я сподіваюся, що скоро поїде наш адвокат туди в Омськ і поспілкується з ним, сфотографує наші листи, покаже йому, і він почитає їх. Ось, він писав, нещодавно прийшов лист. Українській діаспорі в Росії, бо вони нам допомагають дуже. Стосовно, він там розповідав там про там погодні умови, да, от їх там виводять їх там погуляти. Ну, це якась, да, там колодець, як це називають, да, небо в клеточку. І десь в них там є поряд, росте якась яблунька. І от він розповідає про цю яблуньку, каже, якось ми так виходимо, вона постійно не цвіте, а тут от на днях наче починає цвісти, якось трошечки погода налагоджується. Взагалі-то там дуже холодно. В основному українські політичні в'язні перебувають в таких місцях, де власне, так, погодні так. Умови є жахливими. Тому зв'язатися якось телефоном, поговорити ми з ним не можемо, на жаль. Про стан його здоров'я ще сьогодні? Зі здоров'ям нічого не помінялося, бо, в принципі, нічого такого там його якось не лікували. Тобто в нього є проблеми, його піддавали тортурам, через електричний струм до нього чіпляли ці клєми, його там мучали фізично, душили мішком і так далі, всі ці НКВДські тортури вчиняли. Власне, після цього в нього великі проблеми, в нього болить спина, болять коліна, в нього зуби там, з зубами велика проблема. Ось, на жаль, там медичної допомоги якоїсь немає, тому хоча б треба намагатися передавати їжу і воду для того, щоб нормальна їжа, щоб вона хоча б, знаєте, поживною була в плані там мікроелементів і так далі, тому що немає коли медичних якихось засобів, то хай організм хоча б справляється сам, відновлювання якісь запускає, але треба, щоб годувати чимось нормальними продуктами. Там вже не дають, там вже все там з мухами, з черв'яками, там по-різному описували. Українські консули якось сприяють цьому? Так, українські консули сприяють. Був, до речі, консул десь близько місяця тому,
Ну, взагалі, розумієте, коли консул приходить до політв'язня, то, то там вся увага всієї колонії прикута до цього політв'язня. Зрозуміло, що цей політв'язень, цей в'язень, з їх точки зору, да, він там на деякому такому рівні більш високому, тому що до нього є увага, і з ним треба так трошечки осторожно. Тобто це вже сигнал для них, так, що все ж таки ця людина є надзвичайно важливою для країни. І абсолютно. І консули є все-таки, знаєте, вони руйнують цей інформаційний вакуум. Вони приходять, розповідають новини, розповідають, що відбувається в державі, розповідають про президента, про зміни, про сподівання там стосовно їх звільнення і так далі. Це дуже важливо. Чи сподіваєтесь, ну ми почули, що сподіваєтесь на конструктивну роботу разом з президентом і його командою, а чи запланували якісь подальші кроки? Так, ми далі маємо провести зустріч з представниками адміністрації президента, з тими, кого президент визначив відповідальними по нашому питанню, для того, щоб, ну там вже не, там було багато питань, з президентом неважливо, неможливо вирішити одразу все, потрібна від нього людина, уповноважена, да, відповідальна, яка цим опікуватиметься, власне, він таку людину нам дав, і ми зараз будемо планувати зустріч для того, щоб вже в такому більше форматі робочої групи працювати. Дякуємо. Будемо, звісно, чекати позитивних новин за такої співпраці. Ігор Котелянець, голова громадської організації «Об'єднання родичів політичних в'язнів Кремля» і брат політичного в'язня Євгена Панова був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Ми рухаємося далі. Зараз подивимося рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з новим гостем і новою розмовою. Дочекайтеся.